Готується до виписки Юлія Зінчук. Це другі пологи жінки, тому вона знає, як правильно годувати грудьми і наскільки це корисно для дитини. Перше своє немовля Юлія годувала 3 місяці. Потім через нестачу молока перейшла на суміш. Новонароджену доньку планує годувати до 6 місяців. Це правильно, щоб дитина отримала всі вітаміни, перше молозиво. Це правильно. Я за повне грудне вигодовування, тому що воно дитині потрібне. Іскусственне не дасть того. Все одно там пишуть, що вітаміни, там все, компоненти, не те. Грудне молоко матері містить усі споживчі речовини, що необхідні для розвитку та росту дитини протягом перших місяців життя. Це те, що не можуть замінити ні адаптовані суміші, ні інші продукти, наприклад, коров'яче молоко. Тому це дуже необхідно для новонароджених, що сприятиме їх нормальному розвитку психічному, фізичному, моторному розвитку. Матері, які годують грудьми, повинні слідкувати за раціоном, говорить Андрій Грибанов. Це не мають бути продукти, які змінюють смак молока. Так? Звичайно, це не мають бути продукти, які визивають спрагу велику, бо це якось змінює процес лактації, негативно впливає на нього. Тобто це смажені продукти, копчені продукти, продукти, які багаті сіллю, спеціями. Ми не рекомендуємо все ж таки вживати годуючим матерям продукти, які визивають здуття живота, оскільки це впливатиме на почуття дитини. І ми все ж таки не рекомендуємо вживати в їжу годуючим матерям продукти, які мають велику жирність. Все інше матерям можна. Від грудного вигодовування отримують користь і матері. Жінки, які годують грудьми тривало, вони мають краще здоров'я молочних залоз і меншу розповсюдженість раку молочних залози. По-друге, тривале грудне вигодовування, воно профілактує рак яєчників. Що стосується краси, то, звичайно, розквіт молочної залози – це і є грудне вигодовування. Тому саме грудне вигодовування – це вже красиво. За словами Андрія Грибанова, грудне вигодовування посилює зв'язок матері з дитиною, сприяє покращенню та зміцненню сімейних відносин. Ніна Волах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.